Ми пішли штурмувати, ми відбили одну посадку і сидимо, окапуємося. І противник якраз стояв там навпроти нас, там скільки метрів, 150 до нього було. І якраз водосховище було дуже гарно чути, якщо він там говорить. І от я лежу, веду спостереження, тут в один момент чую, як з їхньої сторони до нас сіді нахуй, іди нахуй. Мені це трошки не сподобалося, і я вирішив туди направити артилерію. Після того, як туди відпрацювали наші 122-й, противник декілька днів мовчав, нічого не говорив. І до мене підходив солдат і каже, та що ти так з ними? То вони кричали, Іван, іди сюди. Хлоп, Іван, іди сюди. Та і в подальшому вони спробували здійснити штурм нашої позиції. Значить, той ж самий день. І вони хотіли обходити нас з правого флангу. Їх було якраз десь взвод, 30 чимось чоловік. Ну і 30 чимось чоловік там і полягло. А звідти наші хлопці понабирали гарних трофеїв. Автомати, шеврони, якраз в мене шеврон підерський, їхні жетони. Ну і десь там гарні фотографії з їхніми розірваними тілами. То проти нас там стояли Вагнера і ці мотострілецькі підрозділи Російської Федерації. І коли ми так само штурмували, ми закріпилися в одній посадці, штурманули її і далі мали штурмувати. То там у нас відбувся дуже такий веселий контакт з противником. Виходить так, що він якось обійшов нас з тилу, і ми потрапили в вогневе кільце. І противник, можна сказати, з невеликими втратами, але відійшов від нас, ми його зуміли відбити. Ну а далі закріпилися в посадці, тримали оборону. І будь-яку спробу там противник неодноразово намагався здійснювати штурм нашої посадки, але ми це не присікали вогнем. І після того він до нас навіть не рипався. Слава Україні! Героям слава!